Вітаю, панове. Тільки що вийшов з кабіни вантажівки. Нарешті якось припаркував, тому що їздив кругами шукав місце десь біля півгодини. Вдалося припаркуватись, було тяжко трохи, але якось місце знайшов і прийшлось так хоч збоку. Але якось став нормально, безпечно. Тому що я бачу, машини під'їжджають, за годину-дві буде ще гірше, тяжко припаркуватись. І ще раз нагадую, тут якраз цей заїзд в готель не за планом, поза планом. Завжди ми субота-неділя відпочиваємо у Франції, тут також Іспанія, але Іспанії транзитом, туди і назад вертаємось. І завжди готель беремо у Франції. Тут вийшло, що потрібно брати трохи вибився графіку. І потрібно було в Іспанії по дорозі ближче розвантаження брати. Тут перший раз в тому готелі, не знаю як, але надіюсь, місце буде. І відповідно прийду і розкажу, які умови, як виглядає, яка ціна і все інше, як звичайний побут в готелі. То без підготовки, бо їхав цілу ніч, якість може бути не дуже важна. Але глянемо, що буде на виході. До зустрічі в номері. Їду на край світу я з вантажем-мандрівником, спеки з хуртовинами співають знов за склом. Музикою техномотор бавиться кардан, бо в шосе прямує наш залізний караван. Друже мій, далекобійник, долі краще не шукай, тих шляхів далеких мрійник Бог тобі допомай. І не дивлячись на втому, ти з дороги не звертай, повертайся знов додому, тільки люба ти чекай. Вітаю, панове. Невеличке відео зробимо. Зроблю про готель в Іспанії. Вийшло, що спочатку думав за велику паузу, так звану, як для водіїв, як ми робимо обов'язково 45 годин кожен другий тиждень у Франції. Ну, так трошки вибився з графіку, і тут потрібно було на ходу шукати якийсь готель, бо час вже в мене трошки так притискав, потрібно було приїхати, тільки стати, закінчити роботу по Тахо і шукати готель. Попросив з офісу, щоб подали адресу ближчого готелю по моїй дорозі, в моєму напрямку, як їду. Подали, але я приїхав туди, там місця вже не було, щоб поставитися, припаркувати машину. Ну, хотів, щоб машина була ближче того готелю, де буду. І проїхався трошки, ще покружляв по тому містечку, ще раз повторяю, то в'їзд в Іспанію містечко називається Джонкера, де з сторони французької то Перпігнян і Нарбона. В'їжджаєш в Іспанію, то Джонкера, далі напрямок Барселони йде. І десь за півгодини заїхав на інший паркінг, де було місце для вантажних, ще раз кажу, бо я не перевіряв, чи там місце в готелі було, а спочатку хотів поставити машину. Вантажу не було важливого, за вантаж не переживав, але якщо лишати трошки далі, то і пальне, і взагалі бажано, щоб машина була трошки ближче там, де готель, там де спиш. Проїхав на наступний, так, місця також не було, але машини були деякі запущені. Запитався, кажу, що зараз будуть від'їжджати, поки вони ще десь думали бути з півгодини, вирішив якось знайти місце скоріше, бо час вже, каже, підходив до кінця робочий час в мене виходив, і час вже йшов на хвилини. Якось вдалося припаркувати машину збоку.
І, звичайно, то після мене ще гірші були умови для інших, які ставили в таких місцях, що тільки щоб стати там, закінчити робочий час. Що то один готель, той вже був останній в тому напрямку, в тому містечку. Далі вже, якщо їхати, то сам ближче десь був за 30 кілометрів, напевно. Ну і пішовши в готель, то десь було 8-9 година ранку. Місць ще не було вільних, але сказали, після 12 години мають бути вже вільні місця, люди виселяться. Ну, я взяв на всякий випадок зарезервував, щоб, якщо я щось не прийду вчасно, щоб місце було зарезервоване. Оплати навіть не брали, тільки прізвище взяли. І так і було. Десь пішовши до машини, вернувшись десь біля 12-ї, ще не було 12-ї. Вже місце було. Ну і поселився, знову ж таки, я вертаюся до того, що якось завжди робили паузу в Франції, поселялись в готелях французьких. Ось то було звично, нібито непогані готелі було, бо не шукаємо, звичайно, готелів там з комфортом якимось, аж там дуже-дуже звичайний номер, щоб був переспати, помитись, привести себе в порядок і відпочити, тому що перед тим був робочий тиждень, з кабіни не вилазив, звичайно, переді то саме буде. І, ну, надії все щось таке, в Іспанії ще ні разу тут не було, готелі не відпочивалося, в основному тільки в'їзд-виїзд, завантаження-розвантаження і знову до Франції. А тут, ну, не надіюсь дуже, щоб знову ж таки на ціну дивимось, але щоб ціна відповідала якомусь комфорту, так що то якось посередньо вибирається. Франції не називають спеціально готелів, щоб не було ні реклами, ні антиреклами, також не було нарекати, тому що роками там відпочивалося і було задоволені з того, що є, тому що такі мінімальні умови були, і чистота була, і зручність. І головне, місця були зразу паркінгові для машини. Ну, а тут трошки так не знав, як буде, але там платило з Франції, ми платили. Кажу, готелі звичайні такі не є дорогі, там 38-40 євро, потім знайшли за 35, потім навіть за 33 євро були. Якість умов та сама була, що за 40, що за 33. Євро за добу. Це, як правило, дві доби відпочивається, субота, неділя. Ну, і тут хоч дуже так нарахувалося, тому що ціни приблизно там 5 євро плюс-мінус, то не враховується вже. Але прийшовши сюди, потім подам адрес і координати GPS, бо для водіїв так краще знаходити. Основу то відео, в першу чергу, для водіїв вантажних автомобілів і власників тих фірм, які оплачують ті готелі. Не знаю, яких фірм, але в основному так є, то всюди, водій то сам з свого рахунку не платить, то доплачує фірма, в якій водій працює за проживання у дорозі водієві. То є обов'язкове, бо то в основному береться, в основному підтвердження повинно бути, що ти відпочивав в готелі, а не в машині. То для поліції, для контролю. Так, зроблено по наказу 5-6 годин, інструкція точніше 5-6 годин від 1-го, то 2006 року, воно потім продовжувалось, поповнення було, пункт 12, де регулює роботу відпочинок водіїв вантажних автомобілів в дорозі, на міжнародних перевезеннях, точніше. І то є обов'язковість, то для тих, хто не зв'язаний з транспортними перевезеннями, то є обов'язково, хочемо ми чи не хочемо, але кожен другий тиждень, субота, неділя, 45 годин мінімум відпочинку має бути. Ми повинні відпочивати в готелі. Можна, в принципі, хто має якихось знайомих, родичів десь по дорозі, бо можна і там відпочити, але має бути підтвердження. І підтвердження тої людини, що дійсно людина відпочивала в нормальних умовах, водій, буде мати на увазі тут, а не в машині. В машині, хто звик, не нарікає в машині, для мене щось не дуже різниці, тому що тут знайти, помитись, покупатись в дорозі, проблем немає в Європі.
паркінги є як платні, як безплатні. Проблем з цим немає. Але такі є вимоги, що водій має відпочивати в готелі. Знову ж таки, то є плюс, то впливає на безпеку, на почуття водія. Так що позаду закінчився робочий тиждень, цілий тиждень в машині був, ходив тільки для завантаження і розвантаження, переді то саме буде, цілий тиждень в кабіні вантажівки. І вертаємось до того, де то є, то знову ж таки то Джон Куера, пізніше, кажу, подам координати по GPS для водіїв, так краще знаходити. І зараз покажу номер. Він виглядає. Зразу скажу, що він в рази краще, ніж у Франції. Ціна, зразу кажу, ціну, тут ціна 30 євро 50 центів за добу. Досить зручно, все є з боку, біля готелю, як показував, є і заправка, є сервісний центр, запчастини для автомобілів, різні дрібнички такі є. І промисловий магазин, і продуктовий. Зразу внизу, де є все, що потрібно, то можна купити, хто не встиг купити в дорозі. Знову ж таки, тут трошки зручніше, бо в Іспанії ціни трошки нижчі, ніж французькі, але то все відносно, деякі продукти купляєшся в Франції, деякі в Іспанії. Ну, в Іспанії в загальному то зручніше і дешевше трошки. Але як для кого? Але як би там не було, Іспанія трошки дешевша країна і решта переваги, не, якісь незручності не говориться про те. Зараз говориться тільки про суботній недільний відпочинок для водія. Ну і так виглядає той номер. Тоже після першої ночі сну. Номер, кажу, досить чистий, звичайно чистий, чистота, порядок. Телевізор є, інтернет досить швидкий, ще раз повторююсь, до 2,5 МБ в секунду, бо на ніж поставив завантажень, багато собі різних програм, все інше, що потрібно було фільмів. Кондиціонер досить добре працює, тихо, бо де потрібно, можна почути, що бувало, що трошки тарабанить, то досить тихо, зручно, такі шафи, звичайно, в шафах нічого, нічого, бо всі речі в машині, які завтраки саме необхідні. Далі. Ще туалет, ванна, душ, досить зручно, знову ж таки вертаємось до того, що було у Франції, то досить зручно, чисто, як звичайно, як там, так і тут чистота бездоганна, але тут місця набагато більше. Знову, як бачите. Рядок, рушники, комплектів два, тут два, знову два, ну кожен день по два рушника. Ей, не міняв, бо не було потреби. Сьогодні ранком прийшли прибирати, відмовився, тому що чисто. Не хотів ще спав, не хотів вставати. Як звичайно йдеш, буває, де коли забуваються ті карточки, то карточка ключ, вийдеш без нього. Двері. Зараз покажу коридор. Так виглядає коридор. Ну, самому було колись. Десь виходиш, люди прийшли, виходимо, йдемо, карточку лишаю, двері замикаю, з другої сторони вже не відкриєш. О, потрібно просити на папірні, що ми зараз відкрили своїм ключем. Зручно зараз всіх так є. Не забуваєш світла ніколи залишити, тому що витягнувши ключ, карточку, світло само вимикається. Та
Так що, кому буде цікаво, хто їде в тому напрямку, Іспанії, рекомендую такий той готель, потім то готель Бінго називається, знаходиться Джон Куері, потім подам координати, щоб легше можна було знайти. І оголошую на те, що паркінг, в'їхати на паркінг бажано так, або п'ятницю вечором, якщо ні, то година, субота вже десь, кажу, зразу 14 година, вже все буде забите, вже знайти місце для машини неможливо, можна буде напроти, через дорогу є паркінг, ну, а то знову ж таки, то з другої сторони, що тут пройти з 50 метрів, а що там метрів 300, є різниця, кажу, 14 годині вже паркінг буде весь зайнятий, вже неможливо буде стати. Ранком, якщо приїжджається, потрібно там хвилин з 10-20 до півгодини постояти, бо в п'ятницю ще з п'ятниці, які відпочивали водії, особливо рефрижератори, які їдуть суботами, неділями, вони виїжджають вже суботу. І треба стати просто і чекати, коли хтось від'їде, і на його місце стати. То якраз для наших, з України, різних водіїв і людей взагалі, то час так званої епідемії, чи як, чи пандемії, як вони кажуть, я того не признаю, то лохотрон для звичайних людей, для тих, хто не вміє ні читати, ні писати. Все працює тут, настільки така пандемія є, як то у нас кажуть, все закрите, все нічого не працює, що нема місця, де стати на паркінг, бо ніхто не працює, в суботу-неділю маю на увазі, все стоїть, але чомусь машини перевозять товари, вантажі, то був такий сарказм, але то все працює, ніхто нічого не зупинявся, ніякі підприємства не зупинялись, на то уваги не звертають, є деякі свої особливості, але вам вішають лапшу на вуха, то пишуть для тих, хто далі свого носа нічого не бачив, тут все працює, деякі просто сміються з того, дехто жартами сприймає, звані ваші пандемії. Людям тут нічого не заважає. Так що така біда є там, де нічого не було, де уряд злодійський, бандитський, хоче взяти людей під контроль, показати, що вони ніби то щось зроблять. Але вони не справляються з нічим, тому що вони бачать тільки то джерело прибутку своїх злодійським шляхом. І, звичайно, для людей подають інформацію фальшиву. Ніхто не впирається тому, тому що люди привикли вже слухати, як вони кажуть, телевізор. Не сказав хтось там, а сказав телевізор. То тільки бидло може таке говорити, і та вата, яка надіває намордники, і йде за покликом лохотрону. Ну, не знаю, ті люди вже, їм вже нічого не докажеться, люди вже мертві, їх спасати не потрібно, допомагати, не інформацію не подавати. Вони вже за бортом того життя є. Рахувати з ними, як з людьми, особисто я, кожен своє, але я не лише намагався ще щось доказати, показати їм, як їм подають фальшиву інформацію. Ну, тих людей вже не спасти, вони вже мертві, вони просто здохнуть, і їх за людей не рахувати.